Мої вітання. Ви дивитеся випуск новин на Суспільному Запоріжжя. В студії для вас працює Маргарита Галіч, і ми розпочинаємо з нагальних новин. У Василівці, що у Запорізькій області, вже добу тривають запеклі бої. Російські окупаційні війська бомблять місто з градів. Люди перебувають у сховищах. Про це заявив голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старок. Частково окуповані Бердянськ та Мелітополь. Там російські війська захопили деякі заклади, зокрема й будівлю Бердянської міської ради. Втім, у містах і надалі працює українська влада та усі служби. Однак залишається проблема з поставкою продуктів харчування та медикаментів. Про це зазначав Олександр Старок. Далі пряма мова. Енергодар тримається. Вчора, ви знаєте, зробили барикаду, не дали можливості заїхати в місто. Атомна станція працює, ситуація стабільна, є певні проблеми невеличкі. Не буду казати ще, вони їх вирішують. Тобто команда працює в області. По Токмаку дуже складна ситуація. Кілька разів, ви знаєте, техніка їздить по полях, по дорогах російська. Відбуваються бойові зіткнення, потім вона знову проїжджає скрізь міста, але в містах вона не зупиняється. Вони стоять в полі або за містами в якихось там, на фермах, там, на десь в лісочках і таке інше. А в Токмак вони заходили, входили вже кілька разів. Кілька разів було бойові зіткнення в Токмаці. Є загиблі, звичайно. Але головне, що відключена електрика вже теж починає електрика, немає зв'язку з усіма складою періодично виходимо на контакт. Сформували першочергово ресівські підрозділи електриків. Вони ведуть зараз відновлення лінії. Сподіваємося, тільки лінія буде відновлена, вдасться вже встановити постійний зв'язок. Також Олександр Старок повідомив, що влаштував зустріч з представниками найбільших промислових підприємств регіону, аби ті долучилися до відновлення військової техніки. Прямо щодо цього будемо мати трохи згодом. Також на своїй сторінці у Фейсбуці близько 2 годин тому з'явилася і заява Володимира Рипуна. Далі я буду цитувати. Я, як голова Михайлівської громади, провів перемовини з керівництвом російських військ, які зараз базуються у відділенні поліції. Ситуація наступна. Росіяни обіцяють не перешкоджати роботі наших служб, обіцяють не займатися мародерством, не стрілятимуть в житловий сектор та не руйнуватимуть інфраструктуру. Окрім цього, обіцяють покинути нашу землю через декілька днів. Вводиться комендантська година, автомобілі будуть перевірятися для уникнення агресії, бажано. Я звертаюся до всіх з проханням зберігати спокій, не робити провокації та разом прожити цей складний час. Кінець цитати, про це ще раз хочу наголосити, на своїй сторінці з'явився пост Володимира Рипуна у Фейсбуці. Чи дійсно він цей пост запостив, чи дійсно це його слова і чи дійсно є таке повідомлення, зараз ця інформація перевіряється та уточнюється, тож згодом ми зможемо сказати вже більш точніше. Бердянськ. Щодо Бердянська ситуація на зараз. Місто зайшла Росгвардія, окупанти розташувалися в будівлі місцевої ради. Представники влади вийшли з цієї будівлі та розмістилися в іншому приміщенні, де організували роботу повністю всіх служб, які забезпечують функціонування міста. Служби працюють, Бердянськ на зв'язку. Звичайно, наростають гуманітарні проблеми з нехваткою продуктів харчування. В мережах магазинів завершуються запаси. Також є нестача медичних засобів, нехватка кисню для хворих на ковід, що перебувають безпосередньо в лікарнях. Проблеми є, але Бердянськ на зв'язку. Українська влада контролює всю соціальну ситуацію. Про це у безпосередньо заявляє керівник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. І вже ось на зараз з'явилася ще одна нова інформація, що Збройні сили України знищили техніку окупантів на території Бердянського аеродрому ударом тактичного ракетного комплексу «Точка-У». Оперативний штаб Бердянського виконкому про це ось повідомив буквально в ці лічені хвилини. У Мелітополі нестача життєво важливих медичних препаратів, інсуліну та витратних матеріалів для діалізу. Про це сказав мелітопольський міський голова Іван Федоров у своєму зверненні, яке опублікував. Далі прошу його пряму мову. Зараз перша заступниця Мелітопольського міського голови Рудакова Ірина Володимирівна займається вирішенням цього питання. Тут мені хочеться донести ключовий меседж до центральних відділень банків, до центральних відділень фінансових установ. Мелітополь не здався.
Мелітополь тимчасово окупований, але тут живуть жителі України, які є жителями держави України, в яких є потреби на сьогоднішній день, як в готівкових коштах, аби придбати продукти харчування, тому що не завжди у нас працюють картки. Тому це основне, що повинні розуміти і центральні фінансові установи, і наші також. Щодо ситуації з діалізом і пацієнтів, які потребують гемодіалізу загалом в області і віддалених містах нашого регіону, дивіться у кінці випуску, будемо про це говорити. Також далі продовжимо, що за словами голови Мелітополя Івана Федорова, також є проблема з видачею готівкових коштів в банкоматах та банкових відділеннях. Далі будемо мати пряму мову, але про це поговоримо трохи згодом. Продовжуємо. Російсько-окупаційні війська обстріляли школу у Васильівці. Сталося це сьогодні о 9-й ранку. Як повідомив речник Запорізької обласної адміністрації, полковник Збройних сил України Іван Ар'єв'єв, снаряди прилетіли на подвір'я місцевої школи. Наслідок обстрілу двоє людей отримали тяжкі поранення. Далі маємо пряму мову. Трохи згодом матимемо, оскільки оперативно готуємо інформацію та всі новини, аби ви були в курсі подій, які нині розвиваються на території нашого регіону і нашого міста, зокрема. Так що пряму мову будемо мати трохи згодом. 4 рази протягом 4 діб виносили немовлят за сигналами тривоги до укриття медики Запорізької міської дитячої лікарні номер 5. Для цього обладнали все у підвальному приміщенні. Власне, відділення для малечі примістили до безпечних місць у коридорах лікарні, розповів Суспільному лікар-анестезіолог В'ячеслав Капуста. Власне, як облаштувалися і як далі продовжують функціонувати, бачили журналісти Суспільного. Завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених дітей Ірина Денисенко показує порожні палати. Каже, тут для них створені особливі умови лікування. Але зараз медики змушені перенести бокси з немовлятами якомога далі від вікон. Облаштувалися у глибині коридорів між двома глухими стінами. Перевели їх у внутрішній коридор, який захищений двома стінами, відділений від вікон. Але в разі значних обстрілів ми спускаємо дітей до бомбосховища, в якому обладнали нам кисень, електрику, там є вода, є комунальні послуги. Все це було зроблено майже за один день. Доводилось таке робити? За 35 років моєї роботи я це роблю вперше. Зараз у боксах інтенсивної терапії перебувають 4 перечасно народжених немовлят. Двоє із них дуже недоношені, народилися з вагою кілограм, півтора кілограма. Одна дитинка перенесла 2 оперативних втручання, так як мала складну ваду розвитку шлунково-кишкового тракту. Двоє діток теж перебувають на штучній вентиляції легень, мають вроджені пневмонії, знаходяться теж у дуже тяжкому стані. У дні, коли кілька разів на добу лунали сирени, всіх немовлят лікарні на руках переносили до укриття, що розташоване під будівлею медзакладу, каже лікар-анестезіолог В'ячеслав Капуста. Військові не перевезити, бо вони досить тяжкі, вони беруть їх на руки, там по 2-3 лікарі бере дитину на руки, вона заінтубована, і медсестра йде рядом і допомагає дихати цієї дитини. Як діти переносять? Дуже погано, бо це і порушення і температурного, бо вони знаходяться в колоїзі, в якому є постійна температура, і коли вони спускаються в бомбосховище, то цей момент даже півчаса для рівні, там 5-7 хвилин, які вони спускаються донизу, це порушення терморегуляції для них, для них там є і квізи, і все, ну оці 3-5 хвилин переноски дітей туди, це не дуже гарно для їхнього стану. З
спускають до укриття й маленьких пацієнтів із іншого відділення інтенсивної терапії та гемодіалізу, що розташували поруч у коридорі. Але не всіх. Процедуру гемодіалізу переривати не можна, каже В'ячеслав Капуста. У нас прибувають діти від 1 місяця до 18 років. Вони знаходяться у тяжкому стані, і деякі з них обмежено транспортабельні. При екстреному стані деяких залишаємо в цьому приміщенні. З ними знаходиться один із лікарів, медичні сестри, які наглядають за всіма дітьми. Знімальна група Суспільного разом із лікарями спустилися до укриття. Тут провели додаткову мережу електрики, налагодили постачання кисню, встановили медичне обладнання, необхідне для відділення патології новонароджених, показує В'ячеслав Капуста. Кроватки, де будуть знаходитися діти, а це ліжка, де будуть знаходитися матері. Поки немає обстрілів у цьому укритті, містяни також плетуть для військових маскувальні сітки. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Хочу також зазначити, що лікарні працюють в штатному режимі. Також багато лікарів зараз надають консультації онлайн, по телефону, відгукуються дехто цілодобово і позмінно чергують, об'єднуються групи, в які можна знаходити, телефонувати, є контакти. Про те, власне, як працюють лікарі онлайн, яку допомогу можна нині отримувати, ми будемо говорити трохи далі у наших випусках безпосередньо. Також, продовжуючи тему і те, як працює нині Запорізька міська 5-та дитяча лікарня, журналісти Суспільного поспілкувалися з медсестрою відділення реанімації новонароджених, власне, Запорізької міської лікарні номер 5 Вікторією Богдановою та запитали, якої допомоги нині потребує лікарня загалом, чи можуть запоріжці долучатися, аби якось допомогти функціонуванню. Жінка пояснила, що нині в лікарні намагаються забезпечити всім необхідним, але буде незайвим приносити медикаменти та теплі речі, які зможуть використовувати безпосередньо вже в укриттях. Оскільки по сигналу тривоги, пояснює далі Вікторія, всі батьки разом з дітьми спускаються безпосередньо до укриття і перебувають там до відміни тривожного сигналу, тому там намагаються забезпечити всім необхідним. Далі у нас буде пряма мова, і також хочу зазначити, що фото, які ви будете бачити зараз на своїх екранах, це безпосередньо фото, які нам передала пані Вікторія, з укриттів, де батьки перебувають разом зі своїми новонародженими дітьми. Тож далі прошу увагу. Так, потребує допомоги. Якісь медикаменти лікарня дає. Дефлекс катетерів не вистачає для маленьких діточок, але це можна зробити тільки це поставка якась іде конкретно, не в усіх лікарнях можна купити, тільки які знаходяться при стаціонарах. Флекс катетери це катетери для венозного доступу маленьких розмірів 26-24. У лікарнях їх дуже мало, батьки не знають, як брати. Фізросчини, крапельниці є, хватає, антибіотики, зараз на цей час є. Може, якісь памперси, продукти для діточок, продукти харчування, фрукти. Для бомбосховища потрібні, може, подовжувачі для того, щоб були більше виходів для підключення до електромережі, електроапаратури, електрочайників, щоб люди могли у бомбосховищах випити гарячого чаю, кави, може такі речі, теплі речі. Коврики, подушки, таке стільці для бомбосховища. І коли звинає сигнал евакуації, звертаємося до всіх батьків, вони беруть своїх діточок, беруть необхідні речі, їжу для діточок на якийсь час, беруть з собою теплі речі, ми їх всіх перераховуємо і беремо з собою документацію, це історія хвороби обов'язково, медикаменти, які потрібні, обов'язково з собою беремо. І спускаємося з діточками, з батьками, спускаємося разом з лікарем, з медсестрами, санітарочками, спускаємося у бомбосховище. І ми не маємо права залишити батьків, перераховуємо всіх їх діточок, батьків, їх розполагаємо у бомбосховище, предоставляємо їм теплі ковдри, подушки для діточок.
діточок, нас стоять кроваті. Оказуємо там, якщо потрібно, необхідні, продовжуємо лікувати. Якщо необхідно дитині, чи температура піднімається, чи потрібна крапельниця, чи якісь введення часові антибіотики, все це робиться там на місці, тому що лікувальний процес у нас продовжується, лікар приходить, консультує батьків обов'язково. Якщо якась потреба є, ми приносимо гарячу воду. Ми робимо все можливе, щоб батькам було більш-менш зручно, діточки були теплі, все було тепло. Десь на вчора, на вечір ми спускали 9 діточок і 8 батьків, це тільки з одного відділення, а в нас їх дуже багато. Лікарня потрібна переязувальний матеріал, це бинти, марля, пластир вузький, широкий. Також потрібні шприці 5, 10, 20 кубиків. Потрібні флекси різного розміру 22, 24 та 26. Власне, як повідомила завідувачка аптеки Олена Натаметко, то ті, хто бажає долучитися та допомогти діткам 5-ї міської лікарні, можуть приносити необхідні медикаменти, які щойно звучали, до аптеки, яка знаходиться безпосередньо на другому поверсі медичного закладу. Пункт допомоги бійцям територіальної оборони запрацював від учора у Запорізькому колегіумі «Мала гуманітарна академія» в Хортицькому районі Запоріжжя. До шкільної їдальні містяни приносять продукти харчування та предмети першої необхідності. Тут же вчителі готують гарячі обіди для бійців, які чергують на стратегічних об'єктах Запоріжжя та на блокпостах нашого передмістя. Першими відгукнулись батьки та учні колегіуму. Згодом до них приєднали жителі навколишніх будинків. Про це все журналіст Суспільного розповіла директорка закладу Світлана Павлова. Пункт допомоги бійцям територіальної оборони запрацював від учора у Запорізькому колегіумі «Мала гуманітарна академія» в Хортицькому районі міста. До шкільної їдальні містяни приносять продукти харчування та предмети першої необхідності. Тут же вчителі готують гарячі обіди для бійців, які чергують на стратегічних об'єктах Запоріжжя та блокпостах. Першими відгукнулись батьки та учні колегіуму. Згодом до них приєднались жителі навколишніх будинків, розповіла директорка закладу Світлана Павлова. У нас є батьки, які долучені вже до волонтерського руху. Ми зразу вийшли на них і запросили, якої допомоги ви потребуєте. Потребують гарячого харчування. Тому ми вже від учора розпочали цей процес. Вчора допоки що зібралися своєю, з першошкільною громадою, зібрали кошти, продукти, які були, і почали робити бутерброди. Вже на ранок ми наготували кашу із м'ясом. Тепер ми варимо суп. От перше блюдо ми варимо. І на один блокпост, і на другий блокпост. Хлопці із блокпосту на Нікольському повороті попросили у них, що у них вони цілий день перевивають, сиріють ноги. То ми збираємо ще прокладки для того, щоб покласти під шкарпетки, щоб не сиріли ноги. І цигарки. Принесли прокладки. Принесли прокладки і трохи солодощів, щоб підтримати наших солдат у такий складний час. Віримо, що з Божою допомогою все вирішиться. Миру нашій країні, нашим дітям. Ми принесли прокладки, щоб клали з дітям, принесли їм солодощі, сгущенку до кави, її саму каву, щоб їм було що їсти. Дорогі українські воїни, ми дуже надіємося, що ви переможете їх. Все буде дуже добре, ми молимося до вас. Ви 100% переможете і ми завжди будемо з вами. Так. Далі ми продовжимо говорити про чотирилапих наших мешканців. Власне, жителі Запоріжжя у паніці покидають своїх тварин. Прив'язують до стовпів чи просто лишають на вулиці. Про це повідомила волонтерка притулку для тварин «Шанс» Олена Донець. Хтось дзвонить, просить забрати, а хтось просто відпустив їх на вулицю та й сей забув. Тому за останні 5 днів ми, звісно, забрали якусь кількість тварин притулок, якусь кількість забрали волонтери до себе. Волонтерка притулку для тварин Дайла Подруг Ірина Дідор закликає не залишати собак прив'язаними. Дайте їм шанс хоча б вижити. Бо в місті дуже багато покинуто тварин.
Притулок на сьогодні не приймає тварин, адже за воротами стоять танки. Ми хвилюємо за наших тварин та намагаємося їх звідти забрати до своїх домівок. Бо може бути таке, що ми туди просто не доберемось, щоб їх погодувати, напоїти та дати ліки. Наші волонтери розсипають сухий корм, залишають їжу безхатнім тваринам та залишають для них воду в різних куточках міста. Волонтери звертаються до небайдужих жителів міста по допомогу із їжею для тварин, що знаходяться у притулках. Ірина Дідур просить по можливості привозити будь-які корми або крупи для тварин до притулку. Волонтерка притулку для тварин «Шанс» Олена Донець просить, якщо не можете підвести самі, дзвонити їй за номером. Далі я хочу озвучити номер 068-217-99-08. Давайте ще раз. 068-217-99-08. За цим номером можна подзвонити та передати допомогу для тварин, якщо не маєте змоги самостійно її підвести. Я прошу вас не перемикатися, бо за мить ми продовжимо в студії говорити про гемодіаліз і про пацієнтів, які потребують цієї процедури, як її, власне, можуть отримати. Нині можна почути і побачити, що в інтернеті, на фейсбук-сторінках і, власне, в лікарнях, і також звертався з цією пропозицією, власне, з проханням міський голова Мелітополя Іван Федоров про те, що пацієнти, які потребують процедури гемодіалізу, нині занепокоєні, чи зможуть її отримувати, і, власне, чи є витратні матеріали і всі необхідні медикаменти. Я хочу зазначити, що щодо цієї ситуації журналісти Суспільного поспілкувалися з Сергієм Макаренко, виконувачем обов'язків голови громадської організації осіб з інвалідністю «Надія на життя», який безпосередньо сам також отримує процедуру гемодіалізу. І він зазначив, що, наприклад, в обласній лікарні за попередніми даними ось цю процедуру потребує 110 пацієнтів. Загалом по області таких пацієнтів, які потребують процедуру гемодіалізу, налічується близько 400. Також Сергій Макаренко наголошує на тому, що нині в області є ряд лікарень, це можуть бути як державні, комунальні установи, так також і приватні, які уклали договори з Національною службою здоров'я України, і процедуру з гемодіалізу там можуть отримувати пацієнти безоплатно. Трохи про це далі, а зараз я прошу пряму мову, аби послухали, яким чином зараз пацієнти можуть отримати цю допомогу. Зараз важко всій країні, але є така категорія населення, які важче, мабуть, в рази. Це є такі пацієнти гемодіалізу, які вимушені тричі на тиждень відвідувати лікарняні заклади, де отримують послуги з очищення організму. Ну, в простонароді очистка крові, за допомогою штучної нирки. І в цей час вони не можуть ні піти ні до сховища, ні полізти в підвал, коли є там повітряна тривога. Є ще одна така перешкода на шляху до життя для них, скажімо так, а я це називаю шлях до життя саме. Це, окрім штучної нирки апарату, в лікарняних закладах повинен бути в наявності ще витратний матеріал. Зараз через події, які всі знають, які всі переживають через них, є проблема з логістикою, з доставкою цих витратних матеріалів з різних точок країни. От саме така ситуація склалася в обласній лікарні. Немає зараз можливості, не було. Я зараз із таких от достовірних джерел знаю, що знайшли вони водія, які, ризикуючи певним чином, так ризикуючи здоров'ям, своїм життям навіть, зобов'язався доставити цей вантаж, життєво необхідний вантаж для пацієнтів обласної лікарні. Скажу вам так, в обласній лікарні процедуру гемодіалізу можна пройти в нас зараз в 4 лікарняних закладах. Якщо я не помиляюся, це обласна лікарня, 50-та міська лікарня, 5-та лікарня швидкої допомоги. І є ще, я вважаю, що один повноцінний приватний заклад – це клініка «Нефроцентр». Клініка діалізу та нефрології «Нефроцентр», яка працює поки що по свій місяць. Про неї мало хто що знає, але вона дійсно існує і надає зараз допомогу близько 120 пацієнтам, мешканцям міста Запоріжжя та області. Я знаю, що такі перешкоди, перепої можуть бути у всіх лікарняних закладах без виключення, тому що назвати цю ситуацію
форс-мажорною, це не те слово, мабуть, що це біда. Біда для країни, і потерпають всі мешканці країни. І в тому числі і такі пацієнти, як я і мої колеги. От. Маємо надію, що все-таки вирішиться питання, але значить, керівництво нефроцентру, це я знаю з таких достовірних джерел, зверталося до обласної лікарні з пропозицією допомогти людям, значить, надати їм цю послугу, а послуга ця повинна надаватися тричі на тиждень, я нагадую вам, то поки не буде вирішено питання. Власні лікарні відмовили, сказали, що питання під контролем. Зараз є питання прийому пацієнтів з Бердянську та з Токмаку, яких йдуть бої, і в яких, скажімо, є, зайшли наші вороги. Ми готові прийняти цих пацієнтів, ну, тобто нефроцентр готовий прийняти цих пацієнтів, якщо буде потреба. Тобто зараз я, користуючись люб'язно наданою послугою, можливістю звернутися до пацієнтів жителів області, клініка нефроцентр готова допомогти пацієнтам отримати послугу з очищення крові, з лікування методом гемодіалізу. Ще раз хочу наголосити та зазначити, що за словами Сергія Макаренка, нефроцентр та інші комунальні установи і державні заклади лікарні уклали договір з Національною службою здоров'я України. В таких лікарнях, медичних закладах пацієнти безоплатно можуть отримувати необхідну послугу з гемодіалізу. Прошу далі. 2019 року в Україні існує програма медичних гарантій, за якою кожен лікувальний заклад незалежної форми власності, це комунальна установа, приватна, яка підписала договір з Національною службою здоров'я, кожен пацієнт отримує тут допомогу виключно безкоштовно. Це підкреслити хочу, особливо безкоштовно. Єдина умова, ця умова і для комунальних закладів, і для державних, це треба мати направлення від лікаря, сімейного лікаря, все. Але, ви знаєте, зараз такі часи, що немає у деяких пацієнтів і комунікації з сімейними лікарями, і похворіли люди, тому що ковід ніхто не відміняв, незважаючи на те, що у нас є багато страшніша загроза зараз. Тому, навіть якщо не може пацієнт взяти це направлення, все одно може звертатися до приватної клініки і отримувати безкоштовно процедуру гемодіалізу. Також ми запитали, оскільки в Запорізькій області діє комендантська година, і від учора з 28 лютого в Запоріжжі безпосередньо вона діє з 19.00 до 6 ранку. В інших містах нашої області час трохи скоригований. Хочу зазначити, що пацієнти непокоїлися, власне, про те, чи будуть скорочені процедури чи за часом, і чи надаватимуть їх менше, оскільки не всі мають змогу з різних куточків нашого міста доїжджати і отримувати цю процедуру. І, власне, скільки вона триває, ми також запитали у Сергія Макаренка. Дивіться, зараз клініка нефроцентр працювала, інші лікувальні заклади в 3 зміни, я знав. Зараз вони ущільнили трохи зміни і працюють у 2 зміни. Якщо буде якась там нагальна потреба, то будуть скорочувати процедуру, щоб надати людям, скажімо так, хай буде процедура менш якісною, життєзабезпечуючою. Але вони їх пройдуть, відмінити ніхто не збирається. Розмовляю сьогодні з директором департаменту обласної державної адміністрації з паном Колінічем Олексієм Валерійовичем. Машина за достовірну інформацію виїхала з Одеси, там де постачальника є головні склади. Будемо молити Бога, щоб вона доїхала. Поки що люди тримаються, у них завтра закінчується обласні лікарні витратний матеріал, наскільки мені відомо. В інших поки що я не чув, щоб не було витратного матеріалу. Тобто ми завжди, клініка нефроцентр готова завжди підставити плече тим людям, які, скажімо, за тих чи інших причин поки що не можуть отримати у комунальних установах гемодіаліз. Тобто фінансується хоч цей приватний заклад з державного бюджету, я вже сказав, і для пацієнтів це безкоштовна послуга. Хочу наголосити, що пацієнти, які потребують процедури гемодіалізу з області і, зокрема, в своїх містах безпосередньо не можуть наразі отримати цю процедуру, можуть приїздити до Запоріжжя і отримувати процедуру тут, якщо є така змога. І, власне, ми також запитали, чи вже є такі випадки.
У нас вже одна пацієнтка з суботи навіть проживає. Ну, у нас є невелика така площа, де ми можемо надавати пацієнтам можливість, скажімо так, проживання, тому що вона приїхала з Києва, їздила там на обстеження, і в Мелітополь вона добратися вже не змогла, позвонила своїм колегам і сказала, діалізу немає, вона звернулася до нас. Зараз вона отримує в нас процедуру і поки що мешкає в нас. Звичайно, пацієнти Мелітополя можуть звертатися і отримувати, тому що це загальна біда і загальне горе, і треба гуртуватися разом. І тільки разом ми переможемо і вистоїмо, що головне. А я в цьому впевнений. На цьому ми завершимо спеціальний випуск новин та розмову з гостем. Перевіряйте інформацію, стежте за подіями та новинами безпосередньо на Суспільному мовнику, на Суспільному Запоріжжя. Читайте новини, які з'являються на офіційному інтернет-сайті Суспільного Запоріжжя, також в офіційному телеграм-каналі. Тримаємося, бережіть себе та своїх рідних та віримо в Збройні Сили України. Ми виходимо для вас з новинами щодві години.